У Пентагоні прокоментували переозброєння Збройних сил України на техніку НАТО. Ми воюємо на Україні з швидко нацифіцировавшимся Североатлантичним альянсом. Представниця Міноборони США Сабріна Сінг заявила, що перехід української армії на сучасну західну зброю не є ескалацією у війні проти Росії. За її словами, військова допомога Україні з боку союзників підвищує її сумісність з НАТО та Сполученими Штатами. Те, на чому зосереджені ми і на чому зосереджена Україна, це захист своєї суверенної території. Тому я не вважаю підтримку України чимось на зразок ескалації. А що призвело до ескалації, так це агресія Росії в Україну, додала вона. Греція підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно, а також надасть іще більше артилерії та боєприпасів. А от танків «Леопард» не постачатимуть, адже це може послабити її власну обороноздатність. Про це йшлося на зустрічі міністрів оборони України та Греції. Олексій Грєзніков поспілкувався зі своїм колегою в Атенах. Серед підтримки, яку обіцяє Греція, і додаткові постачання для українського війська важкої техніки радянських часів. І можливості лікування поранених українських військових у грецьких шпиталях. Важлива допомога з Греції і особовий персонал операторів танків та інструкторів сил спецпризначення. Ми обговорили можливі шляхи встановлення миру та відновлення безпеки в Європі, включно з механізмом подальшого посилення санкцій проти агресора, зокрема в оборонній галузі. Ми висловили рішучу волю працювати разом, аби посилити нашу двосторонню співпрацю у сфері оборони. Я також підтвердив нашу принципову позицію щодо підтримки України та українських збройних сил у їх невід'ємному праві захищати свою батьківщину і відновлювати власний суверенітет, а також територіальну цілісність своєї держави. А направду нічого дивного. Давайте підемо від протилежного. Путін віддав не то 8-й, не то 9-й, а можливо вже 10-й наказ нарешті виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І вони не можуть виконати навіть цього проміжного завдання. То що ж їм залишається? Ставки настільки височезні, і це вже персональне зацікавлення Путіна таки виконати цей наказ, що вони будуть класти і класти, і ще раз класти. А якщо в історичному контексті, то, направду, нічого нового. Класична тактика татаро-монгольської орди. Нагадаємо, як татаро-монгольська орда в 1240 році брала Київ. Те саме. Колосальна людська маса. І кристалізувалося це найкраще у методичках Сталіна і Жукова. Свого часу Жуков спілкувався з Ейзенхауером, і Ейзенхауер його спитав, а як ви вирішували при наступах, особливо при розгромі армії групи «Центр», таку проблему, як протитанкові мінні поля, та все дуже просто. Кілька піхотних дивізій, а потім танки. Що змінилося? Нічого не змінилося. І так і надалі буде відбуватися. Один маленький штрих. Якщо у березні минулого року росіяни втратили 3900 особового складу і 900 одиниць техніки, то вже у грудні минулого року поза 21 тисячу особового складу і 300 одиниць техніки. В них, направду, у частині якісної техніки – помаленьку скорочується потенціал. І все те, що ще більш-менш добре, вони, направду, приберігають для якогось, можливо, потенційного удару там, де ми цього зараз побачити не можемо. Класичні піхотні вали зараз є і будуть головною тактикою противника. І міркувати про те, що, мовляв, кладуть людей, не шкодують, не треба, бо так завжди у них було. І розуміємо, чим зараз більше нашого ворога ляже у наші степи, тим нашим онукам буде легше з ними знову воювати. Лінія Сватове-Кремінна. Багато говоримо про Бахмут, про Авдіївку, натомість вона теж викликає занепокоєння, тому що от бійці, власне, з фронту, з того напрямку, кажуть, що посилилася там, активізувалися різні дії росіян. Що, власне, там і чи можна очікувати якогось посилення боїв на тому напрямку? Немає ні одної другорядної точки фронту. Всі є важливими. Дійсно, зараз найбільша увага прикута до східного плацдарму. Це абсолютно логічно. Що треба розуміти по цій дузі Сватове-Кремінна? Всього один аспект. Це робоча траса Р-66, якою довозиться велика частина боєприпасів. Артилерія досягає до цієї траси. І їм банально треба якомога далі відсунути наші вогневі
рубежі. Наскільки це буде успішно? Ну, поки що нам вдається суттєво стримувати їхні атакуючі маневри. Як буде далі, побачимо. Відкриття додаткових ділянок фронту, зокрема, йдеться про спроби росіян контрнаступати чи наступати. Зокрема, йдеться про північ і про південь. От щойно говорили з бійцем, який перебуває на півдні, так, він каже, що наразі ситуація стабільна. Ну, про концентрацію ворога ми не знаємо, про це можуть знати в головному управлінні розвідки, зокрема, йдеться і про бронетехніку, і про особовий склад, так, ну і питання півночі. Історії немовби різні, але як ви гадаєте, пане Петре, які перспективи того, що вони будуть долучати додаткові потужності свої для того, щоб відкривати і там, ну, оті от серйозні події, які ми спостерігаємо на Донеччині? Як північ має тримати нашої країни взагалі? Так, так, так. Чернігівщина, Сумщина. Чи можуть вони вдатися до такого акту суїциду? Та чому ж ні? Можуть. Вони показали, що їхнє тактичне мислення доволі специфічне, його ніхто не може розгадати. Давайте нагадаємо серіал, бо це вже був серіал, який був у Чорнобайці. Я збився з ліку, скільки разів вони там, два десятки, може і більше, висували і особовий склад, і техніку. Ми їх нищили, а вони все рівно туди висували свої сили. Отака вона дійсність. Це те саме стосується і острова Зміїний. Декілька разів висаджували на абсолютно голий плацдарм людей і техніку. Ми завдавали ударів, вони знову це робили. Тобто, із точки зору здорового глузду, воно на голову не налазить. Але вони таки роблять. Чи можуть вони до цього акту вдатися? Звичайно, так. Якими силами і засобами для того, щоб по-справжньому нам було відчутно і боляче, треба щонайменше 40 тисячний корпус. Цей корпус потребує 825 танків, 2,5 тисяч одиниць бойових броньованих машин і щонайменше 1000 стволів артилерії. І з танками, і з бойовими машинами величезна проблематика. Якщо вони на початку цієї війни, коли ми дійсно не були готові до атаки з півночі, не змогли проламати нашу оборону, то зараз, коли там побудована лінія Маннергейма, там все заміновано, зафортифіковано, на що вони розраховують, мені вкрай важко зрозуміти. Разом з тим, як казав великий Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Якщо вдадуться до такого акту божевілля, ласкаво просимо, ми не можемо їм відмовити перетворити рештки у брухт і знову ж таки умогилити якомога більше наших ворогів. Запорізький напрямок. Пане Петре, як ви бачите, зараз ворожі ініціативи. На мій погляд, я викажу загальну стратегічну думку. Я дуже не люблю вдаватися в деталізацію фронту. От є в мене така персональна аналітична позиція. Маю досвід, що мої слова розбирали противники практично до молекул. Так можемо вводити противника в оману, ну, тут, так би мовити, давати фальшиві сигнали. Так, фальшиві сигнали. Скажіть, буде... там, ми не чекаємо ворога на запорізькому напрямку, все розміновано і так далі. Я все ж таки буду трошки в серйознішому контексті це питання про говорювати за винятком східного плацдарму, де такий противник перебуває в стані атакуючої сторони. Я не поділяю думку, що їхній наступ уже повністю захлинувся. Вони ще все ж таки наступають. Понизили сильно цей темп, дуже сильно понизили. Якщо, скажімо, у березні кількість атак на день сягала в межах 120, то зараз у межах 70. Розуміємо, що це суттєве зменшення. А загальна лінія фронту вдруге за цю війну так звана стратегічна вогнева рівновага. Перший раз у цій стратегічній вогневій рівновазі ми перебували з травня по вересень місяць, допоки не склалася блискуча харківська наступальна операція, а потім не менш якісна херсонська операція. І от починаючи із січня місяця, за винятком самого оцього трикутника на сході, вся лінія фронту у відносній рівновазі. Чи буде перелом? В обов'язковому порядку. Питання лише де, коли і за яких обставин. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.